звичайно, що якщо буде темп реформ зберігатися, який проходить зараз, вже у 2016 році у нас буде ріст економіки, які, в принципі, прогнозують економісти. Але тут є питання війни, тут є питання і інші макроекономічні. Тим не менше, ми можемо прогнозувати відновлення економіки вже через декілька років. І також я б ще хотіла зазначити досвід Польщі. Ми недавно от з колегою повернулися, спілкувалися з польськими колегами, як вони проводили реформи 90-х роках. І зразу після прийняття непопулярних рішень, 2 роки був економічний спад. Те, про що ви говорите, падіння ВВП, зниження рівня все ж таки населення. Ну, але тим не менше, через 2 роки в них почала економіка відновлюватися після радикальних, досить непопулярних, болючих реформ. Тому Україна зараз, як на мене, йде цим шляхом тільки за тої умови, що в нас ситуація набагато важча, тому що в Польщі також не було війни.